Інформаційний ефір першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Тетяна Ганзі. Вітаю вас. Останні новини, як це було, дивіться просто зараз. На час осінніх канікул в школах, можливо, відключать тепло. Нарада у президента. Хресна хода, національні подвір'я, ярмарки. Дубасари відзначили день народження. Жива легенда та символ неприборканого духу. Вірі Губаревій – 100 років. Відпочинок, як в Вероні, як італієць в Гоянах кемпінг будує. Напередодні день народження відзначила одне з найстаріших міст Придністров'я – Дубосари. Скільки йому років – точно невідомо. Вперше населений пункт згадують у період монголо-татарської навали – це 13 століття. Історики сперечаються, а люди продовжують робити своє місто кращим. День міста у Дубосарах – свято з подвір'ями, концертом та ярмарком. Всіх пригощають плацинтами, мамалигою та голубцями. На кожному з подвір'їв – весільний антураж. Є наречені, гості. Усі танцюють і юхкають. Це молдавська традиція. Насамперед, на столі мають бути голубці – традиційна молдавська страва. Жодне весілля не обходиться без них. Гарячі, маленькі, смачні, ароматні. Ще плацинди, мамалига, м'ясо. От кабанчика зарізали до весілля, ковбаску зробили домашню. Ось нанашка з нанашолом перев'язані, а ми вже гості. Тут ярмарок «Купуй Придністровське». До Дубосар приїхали підприємці з усього Придністров'я. Анастасія Єрмурак із Бендер разом із донькою на дачі у Протягалівці вирощує запашні трави. Ми представляємо сьогодні дуже багато спецій, чаїв. Так, ми представляємо наш продукт, який ми виготовляємо. Поруч ліс та поля, тільки там ми збираємо ягоди. Терн, глід, шипшина та багато трав. Все користується попитом. Люди звикли до цих квітів. Вже все сьогодні прекрасно, сьогодні такий сонячний. Все чудово. Такий сонячний та радісний день. Все чудово організовано. Особливо смаколики, солодощі. Дегустація меду просто підкорила моє серце. А ось фотозона, куди хочуть потрапити усі діти. Дубосарська агрофірма привезла з собою на свято оприскувач. А ввечері концерт від Миколи Іова. Реп рідному місту. Пісню написав сам. Этот город навеки, для меня номер один, даже если далеко, никогда мною не забыть. А це Іонел Істраті народився у Дубосарах. На святі заспівав усі хіти. Салют теж був. Про стан справ у містах та районах республіки говорили сьогодні на нараді у президента. Ситуація скрізь штатна. Теплопостачанням забезпечені усі організації та житлові будинки. Однак до використання енергоресурсів потрібно ставитися дбайливо. Це стосується адмінбудівель. На час осінніх канікул у школах планують вимкнути опалення. Загрози розморожування системи немає, тому по школах будуть проведені роботи, щоб не витрачати час на опалення при уважному моніторингу прогнозу погоди. Тепло повернуть до початку навчальної чверті, щоб класи встигли прогрітися. Остаточного рішення поки немає. Говорили про програми розвитку. Будівельно-ремонтні роботи, заплановані на цей рік, завершуються. Затягнули з реконструкцією у Рибницькій поліклініці. Там не вкладаються в строки. Об'єкт особисто перевірить президент. Вадим Красносельський запланував інспекційний візит. У робочий графік будуть включені виїзні наради у різні міста та райони республіки. Останки 16 людей, священиків, їхніх помічників, дружин та дітей перепоховали за християнською традицією у Теї Григоріопольського району. День пам'яті Параскеви Сербської. Це свято у селі Престольне. Поховання знайшли цього літа археологи біля старої церкви Святої Параскеви. Її закрили у 30-х роках минулого століття. Колись на цьому місці була церква Параскеви Сербської. Її збудували 1804 року. Під час великого терору в 30-ті роки минулого століття почали її руйнувати. Продовжили 60-ті.
Святе місце завжди тошне ворогу. Святе місце завжди чуже ворогові роду людського, дияволу заздріснику. По суті, людям, які, можливо, були і хрещені у цій же церкві, робили ось це неподобство, яке побачили ми тут. Судьба подобна. Доля подібна до церкви Параскеви Сербської та тієї була у безлічі храмів. З тих чи інших міркувань деякі храми не руйнувалися, але перетворювалися спочатку на клуби, а на фінальному етапі цей храм ставав складом для цементу. Його розбивали, ламали. Археологи тут працювали все літо. Припустили, що біля храму має бути кладовище. Розпочали розкопки і знайшли поховання. Із них три захоронення дітей. З них три поховання дітей, інші дорослі, у тому числі 5 поховань. Вони вже достовірно ідентифіковані як могили священнослужителів храму. Швидше за все, в другій половині 30-х років стіни склепів були проломлені. Всередині панував хаос. Труни були понівечені, останки з них були викинуті. По суті, варварство. Все це бачили і добровольці руху «Спадкоємці перемог». Вони брали участь у пошукових роботах. Ця вся тематика тісно пов'язана з тією роботою, яку ми виконували раніше на бастіоні Святого Володимира у Тирасполі. Там була ексгумація останків жертв політичних репресій. А тут, по суті, скоєно такий самий злочин, тільки проти віри. Було знищено церкву. Ми не мали права залишити це місце осторонь. Тепер на місці старої церкви – братська могила. Поруч – каплиця Параскеви Сербської. Її, до речі, теж побудували в тієї нещодавно місцеві жителі. У Тирасполі відзначили ювілей Віри Губарєвої, ветерана Великої Вітчизняної війни. На фронт потрапила у 16, приписавши собі 2 роки. Тендітна дівчина, медсестра, пройшла 4 фронти – від Воронезького до 3-го Українського. З полів бою рятувала поранених. Напередодні Вірі Андріївні виповнилося 100 років. З ювілеєм ветерана привітав президент Вадим Красносельський. Вижива легенда – символ неприборканого духу та сили радянського народу, завдяки яким ми зараз живемо. Бажаю вам здоров'я, благополуччя та щастя. Нехай кожен день вашого життя буде наповнений теплом оточуючих, турботою та любов'ю. Ми пишаємося вами і цінуємо той величезний внесок, який ви зробили в сьогодення та майбутнє нашої країни. У свій день народження ветеран Великої Вітчизняної Віра Губарєва зустрічала гостей. Привітати іменинницю приходили по черзі. Для всіх у кімнаті не вистачало місця. Ваше життя наповнене великими справами, перемогою у Великій Вітчизняній війні і самовідданою працею в ім'я майбутнього дітей, онуків, правнуків. Дякую вам за життя, за мир на землі. Ювілей у найкращих святкових традиціях. Багато квітів, повітряних кульок, подарунків і, звісно, привітань. Хочу привітати Віру Андріївну із її 100-річчям. Подякувати, що вона під час Великої Вітчизняної захищала нашу батьківщину. Ми бажаємо Вірі Андріївні щастя, здоров'я, всього найкращого. Дякую за мир. Віра Губарєва привітання з радістю прийняла. Спасибо всім за внимання. Дякую всім за увагу. Бог дає всім людям життя, а дожити до похилого віку обраним. Ось, мабуть, я потрапила до обраних, а може за тих, яких не довезла живими до шпиталю. Насправді, зізнається ветеран, її 100-річний ювілей ще попереду. Кругла дата лише за паспортом. У 41-му вони з подругою приписали собі по 2 роки, щоб взяли на фронт. Тоді їй було 16, а зараз фактично 98. Я була на 4 фронтах. Ми проходили відразу після бою забирати поранених. Я навіть батька в Польщі пораненого зустріла, перев'язала. Важке поранення було. Відправили його до госпіталю, він помер у квітні 45-го. Брат пішов у партизани, їх хтось видав і їх повісили. Мати пережила смерть 14-річного сина. На війні загинули батько та 2 братів Віри Губарєвої. Сама вона неодноразово була поранена. Сьогодні головне свято ветерана – це День перемоги. Бендери – будинок культури Ткаченка. У фоє виставка. На світлинах – 80-річна історія міської лікарні. Перших своїх пацієнтів тут прийняли восени 44-го. Відразу після визволення Бендер. Тоді було 3 відділення та лише 9 медиків. Сьогодні Бендерська міська лікарня – це багатопрофільний заклад, до структури якого входить стаціонарна 370 ліжок та консультативна поліклініка. Тут працюють 580 співробітників –
всі вони – професіонали своєї справи, які допомагають людям повернути здоров'я та радість життя. Лікарі, фельдшери, медсестри, санітарки – частина з них сьогодні у цій залі, інші – на посту. Кардіолог Олександр Сухарєв працює у лікарні вже півстоліття. На його рахунку – сотні врятованих життів. Я прийшов до нашої лікарні у 73-му. Вона тільки була збудована. Колектив був прекрасний. Нас з дружиною сюди направили працювати. Ми могли відпрацювати та поїхати звідси, але із задоволенням залишилися тут. Тут наша родина з'явилася, діти народилися. Борис Коломан про іншу спеціальність навіть не мріяв. Він з династії медиків. Наразі вже понад 30 років у професії. Я ніколи не шкодував, що вибрав цю професію. Мій дід був земським лікарем, учасником війни. І брат, і сестра – всі медпрацівники. За ці 80 років. За ці 80 років багато що змінилося. Зовнішній вигляд лікарні, оновлення медичного обладнання – все робиться для того, щоб надавати якісну медичну та діагностичну допомогу. Але найголовніша цінність – це ви, медичні працівники. Хочу висловити подяку кожному з вас за вашу працю, самовіддачу, професіоналізм. Сьогодні медикам вручали ордени, медалі, квіти та подарунки. А ще бажали здоров'я та сил, щоб лікувати та рятувати життя інших людей. Завершили ювілей святковим концертом. Рак молочної залози. З таким діагнозом у Придністров'ї понад 2,5 тисячі жінок. І щотижня в республіці виявляють 4 нові випадки. Весь жовтень жінкам розповідають про рак грудей та нагадують про важливість регулярного обстеження. Алі Гавронській 49 років. 2 роки тому дізналася про свій діагноз. Випадково намацала у себе пухлину у грудях, забила на сполох, пішла до лікаря. Обстеження показали рак молочної залози 2-го ступеня. Навіть не думала, що це може бути взагалі в мене. Тому, коли дізналася діагноз, для мене це було шоком. Нерви, пам'ять, я забувала все, нічого не розуміла. Поки не зіткнулася, навіть не знала, скільки жінок хворіють. Було й погано, і не могла себе спочатку налаштувати, що треба піти і зробити хіміотерапію. Тераспольчанка пройшла 4 курси хімії, операцію та променеву терапію. Вже рік у ремісії. Каже, що змогла все пережити завдяки підтримці сім'ї. Мене чоловік супроводжував на всі терапії, на операцію приходив. Він чекав під операційною, він возив мене. Лежала на променеві, загалом 1,5 місяця там у кишеневі. Вони взагалі до мене мало не щодня приїжджали. Він з дітьми приїжджав завжди, щоб привезти щось смачненьке, підтримати мене та посидіти на вулиці зі мною. Наразі Алла, як і до хвороби, займається сім'єю. У жінки 3 дітей. Разом гуляють, дивляться фільми, мандрують. Є місце і для нової корисної звички – проходити регулярне обстеження. Підсумок рожевого жовтня у Придністров'ї – підозра на рак грудей у 50 жінок. Найчастіше хворобу виявляють вже на 2-3 стадіях, коли лікувати її складніше. Тому вкотре лікарі нагадують – важливо бути уважними до себе і регулярно проходити обстеження. Раз на 2 роки – інструментальне. Тим, кому до 50, достатньо УЗД – після мамографії. І знову до дня народження Дубосар. Місто святкувало 2 дні. Світські гуляння пройшли в суботу, а в неділю, в день преподобної Параскеви Сербської, містяни пройшли хресною ходою вулицями Дубосар і здійснили молебень на площі Перемоги. Дубосари – собор усіх святих. Козаки з хоругами та іконами попереду, за ними священнослужителі та сотні парафіян. Це хресна хода на честь храму Дубосар в день преподобної Параскеви Сербської. Ми повинні бути ближчими до Бога, творити тільки добрі справи і прагнути зробити цей світ кращим, прагнути до миру. І хай буде мир, і ми будемо молитися сьогодні біля всіх мощів усіх святих, щоб настав мир на цій землі, щоб був мир і благодать. Така велика хресна хода в Дубосарах уперше. Парафіяни йшли з 3 сторін – від храму Покрова Пресвятої Богородиці в мікрорайоні Лунга, з Успенського собору в Коржево та собору всіх святих. Усі зустрілися на площі Перемоги.
Помолимося, дорогі брати, ще раз і ще помолимося, дорогі брати і сестри, ще раз і вкотре. У цей складний час піднесемо Господу Богу молитви за наших близьких людей, за мир у всьому світі, за мир на нашій святій землі. Нехай Господь милує кожен населений пункт у районі, нашій республіці. Нехай Господь милує наш град, кожного мешканця його, кожен наш дім, усіх наших близьких. Всю братію за вся православне християни. Господи, помилуй, Господи, помилуй. З площі Перемоги парафіяни рушили хресною ходою до собору усіх святих. Напередодні туди привезли мощі Києво-Печерських святих, Матрони Московської та Германа Тираспольського. Храм у Добосарах не міг вмістити всіх бажаючих прикластися до святинь. Я коли-то була в Москві. Якось була в Москві, ходила до монастиря, де Матрона була. Вона мені дуже допомогла тоді. Тепер дай Боже, щоб теж, бо дуже важко жити. Хочеться вірити, що є щось вище, яке допомагає, оберігає. На подвір'ї храму розташувалася арт-виставка. Тут же можна було помилуватися краєвидами Добосар та храмами Придністров'я. Веселі пісні, привітання, смачні частування та парад сімейних цінностей. У селі Терновка напередодні теж відзначили храм села. Село Терновка. Центральною вулицею ідуть подружні пари. Їх 25. Цьогоріч у них народилися діти. Такою урочистою ходою тут розпочали святкування храму села. Це так званий парад сімейних цінностей. Настроєння прекрасне. Настрій чудовий, відмінний. Ми ось вийшли на парад сімейних цінностей. На це свято у нас у сестри день народження, і ми завжди збираємося великою родиною. Відзначаємо і храм села. Після ходи всі у будинок культури. На сцені сімейні пари. Ніна Григорівна та Іван Васильович цього року відзначили діамантове весілля. Все непросто. Все непросто. Терпіння, мудрість, гнучкість, всепрощаюча любов. Чоловіки більш така сильна стать, вони по-іншому проживають. А жінка має бути гнучкою, має бути мудрою. Головне – соблюдати консенсус. Головне – дотримуватися консенсусу між дружиною і чоловіком. Тоді буде все нормально. І головне – кохання, всепрощаюче. А в сільському парку народні гуляння, тут і частування. На вогні смачні шурпа та юшка. Чарівний аромат на всю площу. Як завжди в меню наші фірмові голубці, зама, до неї пампушки з часником, ну і випічка наша – пиріжки з яблуками. Веселі пісні та слова привітань звучали цілий день. Завершилося свято великим вуличним концертом. Гояни, незабаром на цьому острові у Добосарському районі відкриється кемпінг «Ягорлик». Назва робоча, але два будиночки для туристів вже стоять. Кемпінг будує італієць Марко Марбіолі. Допомагає йому дружина Тетяна Іов. Усього тут буде 4 котеджі. Ось цей будиночок розрахований на 4, а можливо і більше людей. 2 кімнати, кухня, спальня. Це все дерево, дерев'яні будиночки, дерев'яне ліжко. Тут буде дерев'яний столик. Санвузол ще не готовий, але ліжко вже є. Можна лежати в ліжку і дивитися на природу. Лежите тут і бачите красу Гоян. Буде тут і басейни розміром 6х14 та глибиною 1,5 метра. Підставку вже залили бетоном. Ще зроблять стоянку для кемперів, будинків на колесах. Буде і зона для любителів відпочинку у наметах. У Європі це дуже розвинено. Люди люблять сідати в машину та їхати туди, де їм подобається, і знаходиться, скільки їм потрібно. Для кемперів плюс ще намети будуть платформи для наметів. Хто хоче, може зі своїм наметом, у кого немає, ми дамо свій. Це місце для людей, які хочуть почуватися в центрі природи, тому що тільки тут можна чути птахів і звуки риб, які плещуться об воду. Тетяна Іов родом із Добосар, закінчила Кишинівський університет. Нині вона доктор економічних наук та викладач економічної академії. Марко Марбіолі з італійської провінції Бардоліно. Бардоліно – провінція Верони, яка знаходиться на березі озера Гарда. І це туристичне місце. У Бардоліно живуть 3 тисячі мешканців, але туристів там на рік 300 тисяч. Ми хочемо і тут розвинути туризм до такого рівня. Він походить із сім'ї, яка займалася туризмом, і коли він тут побував, був вражений, адже це історично цікаве місце, і про Ягорлик він все знає. Ми хочемо, щоб про це місце дізналося якнайбільше народу, і робимо все можливе, щоб люди знали про Гояни.
Розважати гостей кемпінгу Марко та Тетяна також планують. Це буде катання на човні, заняття серфінгом та веслування на каної. Подружжя вже почало будувати спуск до річки. Відкрити кемпінг мріють у травні. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.